Майже три десятка минулорічних 200-бальників – це учні Ужгородського наукового ліцею. Підготовка до мультипредметного тесту тут на належному рівні. От і зараз кипить робота у випускних класах. У один з них зазирнули у 11-му Б саме історії України. Продовжуємо підготовку до мультипредметного тесту, і тому ми розглянемо перше питання, яке є у підручнику. Прошу, хто бажає? Єва. Так, усвідомлюйте хронологічну послідовність подій. Кривавий четвер – це день півсотні протестувальників Революції Гідності, відбувся 20 лютого 2014 року. Одинадцятикласники вже визначилися з вибором професій та відповідно і дисциплінами, до яких готуватися, аби вступити до мріяного вишу. Я хочу поступати на право, тому історію України хочу здавати для вищого коефіцієнту. Люблю історію України, в принципі, знаю, цікавлюсь, тому і обрала цей предмет для складання. Мені важче запам'ятати персоналії і пам'ятки деякі, тобто фотографії, а дати, в принципі, в мене хороша пам'ять на дати. Додатково і на уроках теж, тому що повторюю те, що було там з 8 класу, так як тепер з 16 століття, тому потрібно згадувати. Я обрав додатковий предмет біологію для поступлення в медичний університет. Були плани поступити або Чернівці, Львів, може Ужну, але думаю, все-таки поступлю в Чернівці. Готуюсь лише офлайн, додатково все, що треба, я вчу. Все дається легко, лише треба повторяти. Серед цьогорічних випускників ліцею і переселенець з окупованої Луганщини. Валентин радий, що має можливість вчитися і готуватися до НМТ. За шкільною програмою разом з педагогами готуємося до НМТ. Екзамени, які здавати, вже визначився. Це українська мова, математика, які йдуть обов'язково, та англійська мова. Все ж таки не історія, тому що там ще питання, з якого там століття вчити там і так далі. От, тобто англійська мова, математика і українська. А куди вступати, ще під питанням, бо ситуація така теж. В плані підготовки немає, просто треба готуватися і практикувати там різні, тільки практикою можна досягти якогось результату. Після програмового матеріалу в кінці уроку разом з вчителями приділяють увагу підготовці до НМТ. Зокрема, проходять минулорічні тести. Тестування дуже добре, є база, Міністерство освіти розроблене, і вони рекомендують з дітками проходити онлайн-тестування за минулі роки. Ми це робимо систематично, і це я рада, що є такий сайт, який дозволяє нам це робити. І дітям це допоможе. Звичайно, складно дітям, по-перше, це запам'ятати дати, які фото історичних персон, а також карти, це самі складні питання. На це звертаємо увагу, проходимо, працюємо з атласами, з портретами історичних діячів. Із 460 ліцеїстів, 11-класників наразі 140. Усі налаштовані успішно здати НМТ. Варто додати, заклад профільний. Тож у рамках визначеного спрямування учні посилено готуються під пильним керівництвом педагогів. Фізико-математичний профіль, відповідно, йде профіль на математику і на фізику, хіміко-біологічний профіль, відповідно, йде хімія-біологія, більш посилено вивчають програму, філологічний профіль, посилено вивчають програму української мови історії України, є у нас математичний профіль, де так само математикою більш поглиблено вони займаються, і біолого-спортивний, де акцент йде саме на біологічний. Відповідно, вивчаючи ці предмети, дітки засвоюють більше матеріалу і краще підготуються до ЗНО. Було би бажання дитини, відповідно, все залежить від дитини. Хоче вчитися, значить, відповідно, буде результат. Тут надзвичайно дають колосальні знання, треба їх просто брати і використовувати. 4 квітня стартує прийом заявок на складання НМТ-2023. Минулоріч зареєструвалося у Закарпатті майже 11 тисяч осіб. Скільки цього року, важко передбачити, адже серед випускників чимало переселенців у краї. Плануємо зробити так, як і того року започаткували канал ЗНО, він буде проходити, але вже в іншому форматі, тому що записуються лекції, записуються консультації, записуються тестові завдання. Ми працюємо спільно із Ужгородським національним університетом, з провідними фахівцями, які мають вже досвід хорошої підготовки таких учнів до проведення мультипредметного національного тесту. І це показало минулорічні результати, що в нас збільшилися. В рази, але в зв'язку з тим, що є перепади з електроенергією, але ми думаємо, що це питання наш керівництво області
вирішить, і ми зможемо знову ж таки відновити його в такому режимі, в такому форматі, як ми його проводили. Нагадаємо, українська мова і математика – два обов'язкові предмети, один на вибір. Історія України, фізика, хімія, біологія, іноземна мова. На весь СНМТ дається 180 хвилин. Єдине, що має учень – чітко для себе усвідомити, як він розподілить свій ресурс. Наприклад, для скільки часу йому треба для виконання тестів для з математики, скільки часу треба з української мови, ну і, звичайно, для додаткового предмету. За такими нашими моніторингом є багато бажаючих саме пройти, тому що діти побачили, що наскільки це справедливо, наскільки це прозоро, що вони одразу отримують результати, і вони вже розраховують, в який заклад вони можуть іти вступати, який внутрішній потенціал у них є для того, щоб продовжувати навчання в тому чи іншому закладі, і як вони можуть зорієнтуватися на ці результати. Крім того, всі майже територіальні громади, де у варто додати, як і минулоріч 200-бальників матеріально будуть заохочувати як громади, так і обласне керівництво. Це як додаткова мотивація за інтелект і розумову працю випускникам краю.